Поведінка тварин та методи її вивчення. Урок біології, 7 клас. Люди почали вивчати тварин ще в сиву давнину, адже їхнє існування так часто залежало від успішного полювання, і дуже важливо було знати повадки тварин. Ці знання також сприяли прирученню тварин і подальшому розвитку скотарства. А пізніше люди почали вивчати поведінку тварин, щоб краще зрозуміти себе. Адже цікаво визначити ту межу, де закінчується схожість людини з твариною і починаються її людські якості. Наука про біологічні основи поведінки тварин називається етологія. Її засновниками вважають трьох вчених – Конрада Лоренца, Карла Фішера і Ніколаса Тінбергена, які у 1973 році отримали Нобелівську премію за відкриття, пов'язані зі створенням і встановленням моделей індивідуальної та групової поведінки тварин. І як кожна наука, наука етологія має свої методи. Одним із таких методів є метод спостереження. Спостереження в етології полягає у цілеспрямованому сприйнятті та описі поведінки тварини. Адже ви також спостерігаєте за своїми домашніми улюбленцями для того, щоб краще зрозуміти їхні потреби. Вчені під час спостережень використовують різноманітні прилади для того, щоб найближче підійти до тварин і спостерігати їх в їхньому природному середовищі, у дикій природі. Сьогодні вони використовують оптичні і цифрові прилади, біноклі, фото, відеокамери. А стрімкий розвиток технологій в останні десятиліття зробив можливим використання дистанційних методів спостережень. Наприклад, камер, встановлених у дрімучих лісах, які дозволяють спостерігати за тваринами, наприклад, які ведуть нічний спосіб життя. За допомогою спеціальних радіопередавачів, які закріплені на тілі тварини, можна дізнаватися про їхні шляхи пересування, а невеличка відеокамера дозволить показати світ з точки зору цієї тварини і дозволить оцінити, як тварини сприймають навколишній світ, яким чином вони взаємодіють із собі подібними. Відеокамери, веб-камери, які встановлені в гніздах птахів, дозволяють спостерігати, наприклад, усі прояви батьківської поведінки і побачити, як розвивається пташеня, яке тільки-но вилупилося з яйця, і до того моменту, коли воно вилетіло із гнізда. На спеціально створеній сторінці, ось яку ви бачите зараз тут, webcams.org.ua, ви можете побачити популярні веб-камери, які знаходяться у різних куточках нашої планети і дозволяють заглянути чи то в гніздо птаха, чи на кормушку, куди прилітають птахи, чи на водопій, куди приходять африканські тварини. Ще один спосіб дізнатися про поведінку тварин – стати максимально до них близькими. У 2016 році на телеканалі BBC з'явився серіал «Шпигуни в дикій природі». Було створено 34 штучних тваринки, які фактично стали такими роботами-шпигунами, які потрапили в природнє середовище існування дуже багатьох тварин. Серед них були пінгвіни, і ось ми бачимо пінгвін, який сприймає відеокамеру, як шматочок гальки, наприклад, чи яйце, покинуте яйце іншого пінгвіна. Ці тварини надзвичайно схожі на тварин, які зустрічаються в природі, тільки ось їхні очі – це вмонтовані камери, які знімають світ тварин зсередини. І весь світ був здивований, вражений тим, як, наприклад, демонстрували поведінку горя мавпи лангури. Їхній робот, який це було дитинча, яке потрапило в їхню зграю, раптом зламався. А мавпи сприйняли це як смерть цього дитинчата. І вони по-справжньому горювали. Вони були по-справжньому засмучені. Джон Даунер, це продюсер цього фільму, потім написав, що проводячи багато часу з тваринами, а зйомки серіалу тривали 3 роки в 21 країні, ми все більше переконувалися, що вони такі ж, як і ми. Ще один спосіб більше дізнатися про тварин – це допустити цих диких тварин в свій світ, чи, можливо, прийти до них. І ось Джой Адамсон, австрійська письменниця, натуралістка, художниця, жила в Кенії і займалася тим, що вона адаптувала тварин, які виросли в неволі, до життя на волі.
Колись їй дісталося левенятко маленьке, яке виросло поруч із нею, а потім вона повернула його у дику природу. І ось ця левиця, звали її Ельза, вона все своє життя пам'ятала свою рятувальницю і пускала її до себе, коли вже жила у дикій природі. Таким чином ми можемо дізнатися більше про диких тварин, великих тварин, яких людина відпускає потім знову на волю. І ще одна людина, яка внесла колосальний вклад в спостереження за живою природою і як наслідок краще розуміння того, як тварини себе поводять в природі. Девід Аттенборо, автор, ведучий документальних фільмів і серіалів про природу тварин і рослин. Він зняв більше 400 фільмів, і кожен фільм – це життя окремої живої істоти, яке дозволяє подивитися на цих тварин з іншої точки зору, подивитися на них як на повноправних таких учасників нашого життя, бо вони дійсно наші брати менші. Він писав, ми показуємо природу, тому що це важливо. Не тому, що це популярно, а тому, що це важливо. Знайдіть його фільми, подивіться їх. Це дійсно унікальні фільми, які дозволяють подивитися на світ інших живих істот дуже-дуже близько і зрозуміти його краще. Вчені-етологи проводять і польові експерименти, спостерігають і втручаються в життя тварин, уже для того, щоб дізнатися про якісь особливості, наприклад, формування поведінки. І ось приклад такого експерименту. У багатьох птахів, які будують гнізда на землі, наприклад, як оцей сріблястий мартин, є поведінкова реакція закочування яйця в гніздо. І вчені вирішили визначити, що саме є таким стимулом у яйці, це розмір, форма чи забарвлення. І для цього мартину запропонували різні моделі, які розрізнялися. І було з'ясовано, що вирішальною ознакою є розмір. Тобто, коли цьому мартину пропонували велике яйце і маленьке, то він завжди вибирав велике яйце і намагався його закотити в гніздо і сісти висиджувати саме це яйце. Ось такі польові експерименти дозволяють нам зрозуміти, а як формується поведінка, що впливає на поведінку тварин в природі. Серед методів дослідження поведінки тварин особливе місце займає створення етограми, тобто фіксування ось таких поведінкових реакцій і поз особин певного виду. Ми бачимо різні пози, різний вираз звичайної кішки. І етограма – це фактично такий своєрідний словник, який дозволяє нам зрозуміти, а що саме ця кішка нам хоче сказати. Ось такий припіднятий хвіст – це привітання чи оборона. І ми можемо бачити, як різні пози кота демонструють страх, агресію, наприклад, чи дружелюбну поведінку. Дослідження, які відбуваються в лабораторіях, легше контролювати, але такі штучні умови, звичайно, негативно впливають на тварину. І це може спотворити, наприклад, результати дослідження. Проте такі лабораторні експерименти насамперед показують потенційні можливості тварин і дозволяють визначити, наприклад, ті особливості, які в природі неможливо вивчити. Перед вами самка горили, яку звали Коко, і з нею працювала дослідниця Стенфордського університету Френсін Петерсон. Вона навчила її більше ніж тисячі знаків, тисячі жестів жестової мови. І в результаті ця мавпа могла спілкуватися із своєю дослідницею. Вона могла сприймати на слух і розуміти близько 2000 англійських слів, а відповідала вже їй за допомогою жестів. І ось такі дослідження дозволяють нам ще ближче наблизитися до тварин, ще ближче дізнатися про особливості їх поведінки. Вивчати поведінку тварин важливо і для розуміння власної поведінки, для того, щоб краще розуміти тих істот, які знаходяться з нами поруч, для того, щоб краще розуміти їхні потреби. І пам'ятаємо, ми – це вони це ми.